та Командувача. єдина людина, яка в першу чергу і перше має реагувати на такі випадки. Про що мова? Вчора, знову ж таки, звертаюся до програми «Фронт», ми не знали ім'я одного з загиблих. І Андрій Цаплієнко, який є військовим кореспондентом, і дуже багато інформації в нього, ну, особливо, да, в нього багато насправді інформації, інсайдів. Так от він повідомив, що вчора зранку під Горлівкою загинув наш розвідник. Про евакуацію тіла домовлялися через ОБСЄ та СЦКК. Домовились, бойовики погодились. Для евакуації вийшла група з 9 наших військових разом з представниками СЦКК під гарантію ОБСЄ. Всі були в білих шоломах та спеціальних жилетах. І всі потрапили в потрійну засідку. Потрійну. Групу, попри всі гарантії, почали обстрілювати з трьох сторін. Двоє наших людей, один з яких медик, загинули на місці. Ситуація така, що тут написано двоє з людей, один із них медик. Смерть військового не підтверджена. Смерть медика підтверджена, військового ні, тому може бути різна ситуація. Відповідно, що відбулося? Терористи, окупанти забрали собі тіло, я так розумію, що того, хто розвідника. Двоє інших перебувають в сірій зоні, і от буквально інформація просто зараз оновлюється, і не можуть забрати тіла, тому що ніхто не дає гарантій. Насправді це ситуація серйозна, незважаючи на якісь домовленості, жодної реакції керівництва держави. Їх просто жодної немає. Реакції Верховного Головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича, при тому, що цей пост Андрія Цаплієнка 9.9 тисяч поширень. Один Верховний Головнокомандувач, ні пари з вуст, ні про те, хто вбив, ні що відбувається у нас на фронті, ні який рік у нас іде війна на винищення України і українського народу. Зеро. Думайте. Зато заходимо на сайт Офісу Президента. І там у нас... На Закарпатті до прийому хворих на COVID-19 залучено 4 додаткових лікарні. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Республіки Хорватія. Велике будівництво, терористична галузь. Переб'ю на секунду. Зверніть, любі друзі, увагу на наступну річ. Повноваження президента України, так само, як і будь-якої іншої посадової особи, абсолютно точно, вищої посадової особи, наприклад, голови Верховної Ради, абсолютно точно описано в Конституції. І нічого там не написано про розвиток туристичної галузі, що президент має цим займатися, що він має підготовлювати чіткі плани реалізації об'єктів великого будівництва на наступний рік. Я все чекаю, поки він приїде в наш район освящати своєю присутністю тротуари, які, слава Богу, завдяки міській чи районній владі, не знаю, почали наконець доводити до людського стану. Про прийом хворих, про лікарні для прийому хворих на COVID-19 не написано в Конституції. Моє питання, на який хрін нам такий президент потрібен? Дайте це відповідання собі. Дякую. Ну, просто я ще хочу ще раз звернути увагу, знову ж таки, вчора на фронті ми підіймали цю тему, що не ситуацію на фронті гаряче обговорюють, незважаючи на 9 тисяч поширень посту Цаплієнка, так? 9 тисяч, майже 10 тисяч, так? А от більше, наприклад, обговорювали ДТП смертельне, яке сталося на Обухівській трасі, там, де водій в стані алкогольного сп'яніння спричинив смертельне ДТП, де загинуло 4 людини, 2 дітей, 2 дорослих і 1 дитина в реанімації. Так от, швидко вчора Верховна Рада ухвалила відповідне законодавство, правда, в першому читанні, з посиленням відповідальності і так далі, так далі, так далі. Тобто там реакція була блискавична. А тут що з реакцією, я не розумію, в якому воно форматі, хто за це відповідає. Нагадаю, що на редколегії в п'ятницю ми розбирали заяву Єрмака стосовно нормандського формату, там і так далі. Чому Єрмака? В нас виникло резонне питання, а які посадові обов'язки виконує пан Єрмак в цій ситуації? Відповідно, і тут ми не бачимо також новин. Тобто єдине джерело новин, що відбувається в Офісі Президента, це сайт Офісу Президента. Це пряме безпосереднє джерело. Ніяких заяв, ніяких коментарів з цього приводу немає. Ніякої Юлії Мендель з заявами. Ні, вона тільки може заявити, що... А вона таки вагітна чи ні? Оце ж головне питання. Сказала, йдіть читайте 24 канал, як Верещук.
24-й канал, 24-й канал. Ну, хорошо. Власне, ну, це важлива дуже ситуація, насправді, і це показує... Не про вагітність Менделя? Ні. А, ні. То я ще буду... Ну, так, запитав. Тому це опитування, насправді... Ну, може повторити. Ну, бач, люди розуміють. Люди розуміють, що обирали Зеленського типу, дурачка, два крутія крутять їм, як кажуть у нас в народі, циган сонця. А звідки ми знаємо, що два? Ну, там написано Єрмак і Аваков. Ні, ну, це Дмитро Борисович запропонував таке опитування зробити. А що? А хто ще? А чого когось третього? Хто? Ірина Верещук? Не знаю, ну, Разумков там, та Стефан, ні. Ну, видно, що Разумков від, отак від цього всього відійшов, як я спостерігаю, можливо, помиляюся. Ну, ми перевіримо це 16 числа, коли вони поставлять закон про легалізацію тут російської мови в усіх сферах нашого буття, що би там не було записано. І оце ми побачимо цю картинку біля Верховної Ради. І там я вам скажу наперед, не дай Боже, одна РГД вирішить багато питань відразу і для всіх. Не дай Боже, Катя. Але навіщо робити такі речі? Навіщо ти долбодятлів, вибачте мені на грубому слові, типу Бужанського, запускати вообще в цей акваріум Верховної Ради? От хто би мені він пояснив? Мажоритарник. А? Він мажоритарник. Ну, бо велике дякую виборцям оцього округу. Дніпропетровськ. Дніпропетровськ. Дніпро, що я, Дніпропетровськ. Дніпро, да. Ну, за версією Бужанського, мабуть, Дніпропетровськ. Я так дивлюсь на цього, вибачте, на ньому еволюція зупинилась просто. Ну, стоп і все. Оціночне судження. Ми звернули вашу увагу на ці події, це важливо, і це треба аналізувати і слідкувати за тим, як це відбувається. Тому після невеличкої паузи ми перейдемо до Верховної Ради. Пауза.